Ну, оце те, що найбільше мене бісить і лютує, це те, що прикриваються бійцями АТО. Мало того, використовують бійців АТО. Звичайно, я б вбивав би, морди бив і так далі. Тих, хто пробує використати ці скалічені душі для своїх якихось поганих меркантильних цілей. А що тут були погані меркантильні цілі, це ж зрозуміло, і не треба тут ні з ким сперечатись, тому що не було тут ніякої там патріотизму чи ще чого-небудь в тому, що вирішили спалити там Інтер, а-ля спалити там, а насправді хотіли засвітити, хотіли під себе підтягти радикальних хлопців, але війна чітко пов'язана, напряму пов'язана з тим, що збільшилась кількість кримінальних. Це абсолютно точно.